Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до нашої розмови. Ну, а власне, долучатись можна за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Запорізькі археологи завершили сезон експедицій. Які артефакти знайшли, яка їхня історична цінність та яка подальша доля? Про це ми сьогодні будемо говорити і з нашими гостями. Це запорізький археолог Андрій Тошів, а також керівниця громадської організації «Ритон» Анна Глоко. Панове, вітаю вас в нашій студії. Отже, перше питання, пане Андрію, до вас буде. Коли, власне, стартував археологічний сезон і де проводилися розкопки цього року? Сезон почався з 1 июля. И продолжался до конца августа с небольшим перерывом на сентябрь, и закончили мы уже в октябре. Вчасно ось сезон розпочався, адже були якісь проблеми з фінансуванням? Вчасно. От фінансування ми вже не особо зависим. І поэтому у нас все було вовремя. Що значить не особливо залежати від фінансування? Держава не виділяє на ці розкопки? Ні, держава не виділяє. Одно, благодаря краудфандинговій компанії, ми вже більш-менш перейшли на такий собі самобезпечення. Аню, щодо громадської організації «Ритон», фінансування за чий рахунок? Наше фінансування залежить від меценатських коштів, тих осіб, які заінтересовані в нашій роботі. Тобто з ваших відповідей, я так розумію, що державі не потрібні археологічні знахідки, експедиції, все лише на плечах, так би мовити, науковців. На плечах науковців, на плечах громадських організацій державі зараз дуже важко. І на плечах волонтерів. На плечах волонтерів також. І волонтери, які включені зараз в археологічні експедиції, це дуже вагома допомога. Власне, щодо експедицій, археологи з яких областей долучаються до цих експедицій? І який відсоток з них волонтерів? Можна сказати, що 50% – це волонтери із Запорожжя, це і студенти старших курсів, це випускники, це друзі випускників студентів, і порядка 50% – це волонтери з інших городів, з інших областей. І в цьому році у нас була представлена чуть ли не вся Україна. Волонтери, які долучаються до розкопок, може стати будь-яка людина? Будь-яка. Що для цього треба? Ви абсолютно ніякого відбору не проводите, там, наприклад, щодо професійного якогось там бачення? Професія не особа. Фах абсолютно не має різниці. Да. Одно із основних условий в цьому році – це було… мы минимум в 18 лет, то есть допускались лишь совершеннолетние, и справка от семейного врача, что человек жив, здоров и не имеет противопоказаний для роботи в полі. Я випускник історичного факультету і знаю, що дуже багато дівчат в археологічну експедицію їздить. Це так. Це так, я сама волонтер Мамай гори, і моя історія з археології взагалі зі вступом на магістратуру ЗНУ почалася саме з Мамай гори. Чим вона приваблює жінок? Вона приваблює не тільки жінок, вона приваблює... Жінок більше серед волонтерів. Чого? Чим, значить, приваблює? Можна сказати, що взагалі зараз дівчата активніші. Ну, не хотілося б так казати. Приваблює тих, кому цікава історія. Взагалі на Мамайгорі неможливо не закохатися в археологію. І це трапляється майже з кожною людиною, тому волонтери повертаються. Тому я взагалі не знаю археолога, який не був пов'язаний так з Мамайгорою. У всіх була своя історія, чи це практика, чи це
трудова діяльність на Мамої горі, маю на увазі археологічна. Ну і я саме з Мамої гори поїхала подавати вступні документи на вступні іспити на ЗНО. Як дівчата взагалі в польових умовах можуть там вижити? Адже, ну, розкажіть, як взагалі археологічна експедиція, там такі умови? Археологія – це дуже романтично з одного боку. Тому я думаю, що саме це і приваблює дівчат. Але ж волонтерам, я так розумію, будь-яку роботу не довіряють. Все само собой, для начала они делают черновую саму работу, то есть они, так сказать, начинают с азов. То есть это то, что ты должен уметь, ну, как и каждый. И уже вы на процессе саму работы, они смотрят, они потихоньку практикуют, улучшают свои навыки, и лишь уже спустя какое-то время они допускаются к более таким ювелирным работам. Тобто певний спочатку такий майстер-клас проходять, певне навчання. Пане Андрію, ну щодо знахідок, що було цікавого цього року, що знайшли, скільки було таких артефактів? Год був доволі-таки насиченим. Ми знайшли представителі епохи бронзи, епохи античності, а іменно скіфів. Были обнаружены нагайские племена, половецкие. Каждый комплекс был интересен по-своему. Цьогорічні знахідки якось відрізняються від попередніх? Они не особо отличаются. Ну, то есть стандартный набор. Это оружие, это предметы быта, и это украшения. И все, что связано с жизненной деятельностью как и в древних людей. Давайте трошки зазирнемо конкретніше щодо артефактів, які були знайдені. Наприклад, ну, пройшла така інформація, що знайшли якийсь головний убір Бока. Да. От розкажіть про нього, власне, що це за убір і чи багато таких в Україні можна знайти? А Бока – это головной убор монгольской знати. На всю Украину их не больше, по-моему, в 8. А на Мамай горе их обнаружено уже 5. И, то есть это очень редкий такой головной убор и своего рода историческая сенсация. Про что он свидетельствует? О высоком социальном положении и о первой волне татаро-мамонгольского похода. Чи можна дізнатися, кому він міг належати? Можна. Ну, учитывая, что он априори принадлежал уже женщинам, это еще потом подтверждают антропологические исследования. Що ще знайшли? От конкретно просто давайте по деяких артефактах. Ну, епоха бронзи – це стандарти, це, ну, в основному, ну, кришки ліпні. А у скіфів це бусы із стеклопасти, це ножи, ну, як кераміка, як ліпна, так і амфорна. И это наконечники, ну и прочее. Была также исследована 17 половецких за захоронение, и там по классике. В мамужских погребениях это оружие, конская сбруя, в женских погребениях это уже украшение. Аню, 2020 рік і для Ретона був насиченим. Що ви знайшли? Ну, якщо ми говоримо про археологію, то це взагалі питання зараз спірне, чи є знахідки 19 століття археологією. Хоча, якщо так подивитися, дослідження ведеться археологічним методом, тому я вважаю, що так. Нам вдалося знайти церкву 1871 року, точніше її фундамент, і склеп. Склеп графа Конкріна.
Ну, і це був найцікавіший момент, тому що за деякими джерелами він не був там похований, за іншими джерелами, більш науковими, не більш науковими, а науковими джерелами, він був похований такий біля церкви. Ну, і от на сьогоднішній день вдалося знайти, але він ще, сам склеп, не досліджений до кінця. Дослідження буде продовжуватися надалі, буде, чи наразі продовжується? Буде продовжуватися. На сьогоднішній день ми чекаємо статус нововиявленої пам'ятки. І після цього... Що він допоможе далі, які пошуки віднайти, чи що, чим він далі допомагатиме? Цей статус? Угу. Він допоможе продовжити, це умова землевласника, на землі якого знаходиться сам об'єкт. Він хоче оформити охоронний договір, і ми зможемо продовжити дослідження. Можна буде докладніше якось більше не ходити, так? Так, недосліджено, ми не знаємо, де саме були поховання, можливо, ми ще знайдемо його. Є декілька версій, але поки що чекаємо. Місяць-два тому іще була одна знахідка, це єврейське кладовище. Ну, я думаю, що це мало стосується археології, це було більш відновлення. Але все одно, ви були землеробні, так би мовити, роботи проводили. Те, що підіймалися плити, які засипані землею, так. Пане Андрій, ось ці всі знахідки можна дійсно назвати археологією? Чи археологія – це коли знахідки мають тисячі років поховання? Не обов'язково. К археології відноситься все, що старше около 100 років, якщо не ошибаюсь. Археологічні розкопки ведуться вручну чи задіє і якась ще техніка? Если есть техника, то они ведутся с помощью этой техники. Если техники нет, то тогда уже вручную. У вас вона була, і чи потрібна вона вам була? Нам була необхідна, ибо вручную в этом году. А мы взяли 630 квадратных метров, то с помощью этой техники свыше 6000. До речі, щодо юридичного питання, як обираєте місця для розкопок і досліджень? Це вам обом питання. У нас в СІСІО гораздо проще. А моя гора – это в целом могильник. То есть, где бы мы не начали копать, мы что-либо обнаружим. И плюс ко всему, она усыпана курганчиками. То есть они уже распаханы, и их существование мы можем лишь разглядеть глаз археолога. И в основном стараемся бить по таким местам с схламлением. Аню? Ну, в нас це джерела. Усні джерела, в тому числі, за якими і обирається місце для пошуку. Якщо земля має власника? Потрібно дозвіл власника. Тобто все-таки це питання все-таки потрібно вирішувати юридично обов'язково? Ну так, взагалі громадська організація не має права досліджувати археологічно об'єкти. Ми проводили були суспільні дії з охороною археологічної служби України. Що показує практика? Чи дають дозволи власники цих земель? Наскільки вони комунікабельні? Все залежить від людини. Нам щастить на сьогоднішній день і вдається досягти домовленостей. Проблем поки не було. Були, але все ж таки... Вирішені, так. Експедицію проводили на Мамайгорі, так, пане Андрій, ви зазначали. Це унікальна археологічна пам'ятка, ми про це знаємо. У нас є довідка, давайте послухаємо докладніше. Мамайгора – височина на березі Каховського водосховища біля села Велика Знам'янська Кам'янсько-Дніпровського району Запорізької області, на лівому березі Каховського водосховища. Відома як найбільший мультикомплексний могильник Північного Причорномор'я. Висота гори становить 80 метрів. Мамайгора – це унікальна археологічна пам'ятка, що зберігає історію 8 тисячоліть – від неоліту до пізнього середньовіччя. На цьому місці знаходяться місцеві скіфські поховання, відомі у всьому світі. Мамайгора поступово сповзає
у Каховське водосховище. За останні 30 років обвалилося майже 400 метрів берега. Вчені кажуть, що зупинити процес руйнації неможливо. Це обумовлено не тільки близькістю штучного моря, а й просіданням ґрунту. Йдеться у Вікіпедії. Нагадаю, це була довідка, вона підготовлена за матеріалами Вікіпедії. Отже, панове, з довідки ми почули, що Мамай-гора руйнується Каховським водосховищем і з кожним роком обвалюються береги, тобто під воду йде наша історія, і зупинити цей процес неможливо. Час і вода – це основні проблеми кургану Мамай-гора. У іменанні. Ще є така проблема, як чорні. Ось, до цього ми і вели. Копачі. Так. Ось ми до цього і вели. Наскільки чорні копачі заважають археологам? В цілому етабічі археології на даний момент, от, к примеру, если брать Мамай-гору, то нам они не мешают. У нас курганы, грунтовый могильник, они их не особо привлекают. Основное внимание это на поселения, разновременные, и там ему действительно есть где разгуляться. И по большому счету, если их сейчас не остановить, то примерно лет через 10-20 Украина может потерять процентов до 90 своей истории и археологии. Ось чорна археологія – це все-таки проблема державна чи суспільна? Тому що я пам'ятаю, Аню, ви у соцмережах колись робили допис, були ось пошкоджені кургани. Це був курган Григорівки, на жаль, він там зруйнований, я думаю, що наскільки? Процентів на 90, так? Угу. Це і суспільна, і державна проблема, тому що якщо б у людей була б відповідальність, да, і люди розуміли, що таке своя культура, своя історія, попереджали це, зупиняли, то це було значно легше. А так, от, що стосовно курганів Григорівки, люди бачили, що є техніка, що там світло, що туди ходять люди з лопатами, але так от. Чорні археологи і шукачі скарбів, вони відрізняються? Чим шкодять одні, чим шкодять інші? Це різні назви, одні проблеми. Це одно і те ж. Так. В принципі. В принципі. Є шукачі, які не торкаються пам'яток, вони ходять в полях, так? Але ну, відрізнити одних від інших дуже важко. Ну, на Мамай-горі цього року багато зустріли таких, скажімо, шукачів скарбів. Не було. І після них нічого не довелося досліджувати. Ні. Що показує практика минулих років? Що вони після себе лишають? От такі прецеденти були, але вони були єдинічні. Поэтому мы на этот насчет этого памятника мы спокойны. На вашу думку, чому існує до сих пір чорна археологія? Это способ заработка и хобби. То есть два в одном. Штрафи за це, мабуть, маленькі, чому вона ну, так розуміла? Це саме і є проблема в тому, що доказової бази, навіть якщо ти схопив за руку людини з металошукачем, її не існує. А доказова дуже база в соцмережах, багато сторінок щодо продажу доказати, антикваріату? Що... Ну, от ні, на жаль, це таке в нас законодавство. На сьогоднішній день, якщо б штрафи були більше, якщо б трішечки змінити законодавство і заборонити використання, я думаю, що була б інша справа. А час, мабуть, поговорити про антикваріати. Що з ними відбувається, коли їх знайшли? Артефакти? Артефакти, так, артефакти. Делается опись каждого из них по необходимости. Они отправляются на реставрацию и потом уже сдаются в музей, с которым у археологов подписан договор о сдаче. Цьогорічні знахідки де знаходяться на даний момент? Сейчас они сами артефакты у
каких-то реставраторов, с, ну, костями там работает антрополог. И ну, когда это уже все будет завершено, будет написан отчет, и некоторые из артефактов мы уже мы можем увидеть в витринах, музеїв. Музей в вітринах музеїв, да. Запоріжжя чи по всій Україні? З Запоріжжя і Кам'янка-Дніпровки. А чого не лишають лише, наприклад, у музеї Кам'янки-Дніпровки, там, де це знаходиться, по-моєму, Майгора знаходиться в Кам'янсько-Дніпровському районі? Тому що договір Майгори був заключен з Кам'янка-Дніпровської, а по Сесорокіній побалки з Запорізьким обласним краєвідчим. Ви зазначили, що зараз працюють спеціалісти над цими речами. Це спеціалісти Запоріжжя чи інших областей? Це сотрудники заповідника Хихортіця. Тобто у нас вистачає спеціалістів, які можуть працювати. Лабораторії Запорізького національного університету проводять дослідження цієї спеціалісти чи ні? Дослідження археологічні, да, з Запорізької лабораторії. А вже на реставрацію це національний заповідник Хихортіця. Знахідки, які були знайдені минулих років, чи можна їх побачити у музеях України? Чи лишаються вони однозначно лише, як ви сказали, в Запоріжжі або в Кам'янки-Дніпровській? Да. На інші музеї? Немає такого бажання від інших музеїв розмістити знахідки з інших областей? Чи все ж таки ви керуєтеся тим, що знахідку де знайшли на тій території, і вона має там лишатися? Так, тому що це вже йде в формування такої археологічної колекції з одного регіону. А якщо її розпрошити, це вже буде... И это уже будет потом проблемно для исследователей, которые захотят поработать. За часом дослідження скільки вони відбуваються? Реставрація сама, це ж не швидкий період цей процес. В зависимості по сложності, по кореційованості. Ну, в цілом на все про все уходить місяць-два. Тобто за місяць, за два можна вже буде побачити і пересвідчитися наочно, які знахідки були знайдені. Ну, наочно, ні. Ну як? По більшості артефактів вони пійдуть в хранилища, в фонди. Ну, це вже так. Вони вже будуть йти як статистичні. Тобто їх багато, і виставляти лишнюю тисячу наконечників в вітрину, то вже буде не резонно. А найбільш рідкі, або яркі, вони вже йдуть на вітрини. От, наприклад, половецьке люстерко, яке знайшли, да, цього року, його можна буде побачити? Думаю, що можна буде. У нас залишається одна хвилина, давайте зробимо такий підсумок. Є ще чим здивувати нашу область і всю Україну, можливо, навіть і світ? І я доповню ще, який відсоток Мамайгори досліджений на сьогодні? Процентів 30. Тому що до сих пор ми не знаємо границь. Анагромно. Ну, а щодо здивування? Звісно, є чим здивувати. У нас мало чого досліджено. Я думаю, що здивування ще будуть і буде багато. Ну і до того ж, залучення волонтерів, оце саме та потрібна справа для того, щоб люди знали, бачили, яка це праця, які артефакти знаходяться, що таке інформативність, щоб не було таких розмов, як сьогодні, популярних, про те, що археологи ховають, продають, перепродають артефакти. Планів багато. Будемо сподіватися, що все це реалізується. Археологічний сезон вже завершено, тому волонтери зараз не потрібні. Це вже на початку 2021. Деякі роботи ще тривають. Якщо потрібні волонтери, завжди можна звернутися. Куди звертатися? Так. Якщо є охочі волонтери, то куди звернутися? Офіційна є страничка Майгри, вона предоставляє в сесії дані,
і там вже можна зареєструватися. Всім, кому більше 18 років. Да. Ну що ж, друзі, якщо у вас є бажання все ж таки доторкнутися до історії, ви знаєте тепер, куди звертатись. Нагадаю, сьогодні ми говорили із нашими гостями, запорізьким археологом Андрієм Тощевим та керівницею громадської організації «Ритон» Анною Головко, про сезон археологічний цьогорічний, чим він відзначився, які знахідки були знайдені і яка їхня цінність, а також де можна буде побачити. В студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Поживемося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».